Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Что произошло? Идет спецоперация. У нас есть система ПВО, она эшелонирована, она эффективна. Вот стриж, вот данная, во всяком случае, вот цель, для нас большой опасности не представляет. То есть высоте... мы не сбивали на протяжении 700 километров, потому что сейчас считали, нет, что он не представляет, нет, опасность? Нет. Началась специальная военная операция. Нужно было прикрывать войска, и нужно прикрывать войска, которые непосредственно находятся на территории, ведут бои с Украиной, на нашей территории, но ведут бои с украинской армией. И, естественно, все, что находится в приграничной зоне, ушло туда. Образовались бреши в системе противовоздушной обороны. Американские спутники эти бреши хорошо видят, я в этом не сомневаюсь, и специалисты в этом не сомневаются. Дали данные украинским военным, они проложили маршрут этого стрижа в обход наших комплексов противовоздушной обороны. Он долетел практически до аэродрома, где по нему отработал комплекс, скорее всего, «Панцирь», поэтому дальность невысокая, где-то порядка 10 километров, поэтому обломки упали на территорию аэродрома. Стоял бы там «Бук М-3», а уж тем более «Витязь-350», «Витязь», его бы сбили на дальности где-нибудь 50-60 километров. Должна ли быть хоть какие-то бреши в системе ПВО, к тому же бреши видны американцам из космоса у страны, которая проводит спецоперацию. А также не забываем, это же аэродром, где базируется наша ядерная триада. Нужно принимать меры, там, как предлагают сейчас и аэростаты. И... Некоторые улыбаются, когда произносится фраза «аэростатные войска», но они существуют. И у нас на Камчатке есть такие подразделения, еще в нескольких регионах. Более того, думаю, не раскрою секрета, что эти войска успешно себя показали уже в нескольких современных военных конфликтах. Не ждали. Но это не высокоточное оружие. 700 километров летели. Ну и что? Ну и что? У нее дальность 1000 километров. Главное, что когда, не дай бог, прилетит по Москве где-нибудь, мы не сказали, ну и что? Понимаете? А насправді немає значення, звідки і як били. Я прошу вибачення за такі категоричні ж позиції, бо як на мій погляд, є два фундаментальні аспекти, вони насправді глобального порядку, які ми маємо розуміти, що сталося от на цьому аеродромі. Момент перший. Зазнала удару їхня стратегічна авіація, котра входить у ядерну тріаду. Отже, по об'єкту, який потенційно може нести ядерну стратегічну ракету, а це свята святих будь-якої держави ядерної, а не тільки Російської Федерації. І це дуже системний, глибокий і неймовірно філігранний ляпас самому персонально Путіну. Бо він дуже сильно пишався тим, що ми маємо ядерну тріаду, і ніякі злі сили цього світу не зможуть нас досягнути. Досягнули. Безоглядно чим. І другий момент. Хвалена російська зброя, особливо в частині зенітно-ракетних комплексів, якими вони дуже пишалися. С-350, С-400, які навіть турки закупили цілий дивізіон, С-500, найновіше, що мають, не витримала якогось там безпілотника. І дійсно не важить, який це безпілотник. А чому це вкрай важливо? А тому, що такі країни, як Індонезія, Малайзія, Індія, Бразилія, які десятиліттями закупляли зброю Російської Федерації, зададуть собі питання, а де ж та суперякісна зброя? І повірте, вони приймуть правильні рішення. І мільярдні оборудки, які накручувалися в російському бюджеті через продаж цієї вундервафе зброї, обов'язково дійдуть до нуля. А якщо так, то їхній воєнно-промисловий комплекс, констатуючи, став на шлях свого власного занепаду. От що треба розуміти. А який там безпілотник прилетів, прийде час, будемо знати правду. Дійсно, для повноцінних, широкомасштабних, проривних наступальних операцій у Російської Федерації на цю хвилину якісного озброєння немає. Але давайте нагадаємо, що Радянський Союз наклепав поза 100 мільйонів одиниць автоматів Калашникова, поза 37 мільйонів старенької рушниці Мосіна, поза 9 мільйонів ручних протитанкових гранатометів РПГ-7, поза мільйон кулеметів ДШК, поза 1,5 мільйона такої ручної протитанкової гранати, як РПГ-18 «Муха», і ще всього дуже-дуже-дуже багато. На складах близько 13 тисяч старенької, але не менш небезпечної техніки, теж ці два у тому числі.
числі, попри те, що ми знищили практично повністю їхній танковий парк сучасний, оцього мотлоху багато. Його багато. А м'яса, вибачте, будь ласка, за таку неполіткоректність, у них ще більше. Тому на війну, яку вони зараз практикують під Бахмутом, де хвиля за хвилею, і цим хвилям немає кінця, посилають на убій своїх смертників, але маємо пам'ятати, що із нашого боку теж гинуть наші герої. І це дозволяє їм в такому режимі утримувати лінії розмежування. Може тривати місяці. Отак би я подивився на цю проблематику. Для них навіть МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, теж зброя. Обути чмобіка у кірзаки, намозолити йому ноги і щоб він там здох на передовій. Вони це робили, роблять і будуть робити. Тому не поспішаємо видихати і тішитися, що от, мовляв, все. В частині якісного озброєння точно все. Лишилося, ну, кілька місяців, може, я заоптимістично висловлююсь, але кілька років точно. А от м'ясо із низовим озброєнням, на жаль, є патронні і снарядні заводи працюють. Ну, ребят, ну, давайте будемо об'єктивно смотреть в лицо тим неприятностям, які є. Це прагнення Путіна, погрозуючи ядерною дубинкою, перевести війну в довготривалу, про що він мріє, дати передишку собі і своїй армії. Це якось працює? Я почну з того, що в самій цій заяві, якщо ми серйозно до цього ставимося, хоча у ворога дуже багато брехні, дуже багато якраз війни інформаційної. Ну, якщо серйозно ставитись, то вже є протиріччя. Ядерна війна, вона не має на увазі взагалі збереження територій. Тобто те, що Путін каже, що Азов в них тепер є, тепер вони загарбали ще землі. Тобто це одне інше виключає. Тому я вважаю, моя особиста думка, враховуючи весь комплекс інформації, що я маю, на сьогодні Росія не готова і не збирається там наносити ядерні удари. Це все можливо було раніше. Що буде в майбутньому, я не знаю, але зараз я вам скажу мою ще раз особисту точку зору, яка базується все-таки на досвіді професійної. Сьогодні загрози ядерних атак немає. Ну гаразд, а тоді передишка, про яку мріє Путін, чи можливо її отримати, чи власне йому не дадуть цього, що він так бажає, чого так хоче? Ну, ясно, що це йде війна, використовуються всі засоби. Якщо ви згадаєте погрози і все, що хотіли, всі хотілки Путіна перед актами доброї волі, як вони називають, коли вони з Мінійного виходили, коли вони бігли звідти, як на віжені, так само з Херсона виходили, це приєднали до своєї території, ну, тобто до Росії, приєднали Херсон. То уявіть собі, що значить було для них вийти з своєї ісконно руської землі. Тобто не слухайте їх, вони під силою все роблять. По голові отримують, вилетять просто як пробка з пляшки. Це все війна, це все інформаційна війна. Це все бажання, але є в реалії, є Збройні Сили України, є супротив українського народу. Тому чим більше таких заяв, тим рішучіше треба діяти. Ми прекрасно знали, що вони будуть намагатись терористичними діями залякувати українців, щоб українці тут збурили ситуацію зсередини, не витримали важких умов проживання, коли відключається електрика, коли є проблеми, обстріли постійні. Інфраструктура обстрілюється, постійно гинуть люди, тобто це терористичні підходи, а по Європі те ж саме, щоб вплинути таким чином на Європу, щоб тиск був на свої уряди. Все абсолютно зрозуміло. Проблема тільки одна, тільки в одному, що треба підсилювати максимально зараз тиск на фронті, по можливості, відповідно, отримувати зараз зброю і не давати супротивнику затягнути все це до весни. От і все. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.